Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle ДВ новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Нові панамські документи. Чи будуть розслідування в Україні? Коли у ЄС скасують візи українцям? Ексклюзивне інтерв'ю ДВ. Яким шляхом піде Австрія після відставки канцлера? Через місяць після першої сенсаційної публікації так званих панамських досьє міжнародний журналістський консорціум виставив в інтернеті дані про сотні тисяч фіктивних фірм. Майже півтисячі офшорів з цієї маси зареєстровані українцями, великими бізнесменами, представниками теперішньої та колишньої влади. В Європі фігурантам загрожують податкові розслідування та відставки. Який розвиток матиме оприлюднення нових документів в Україні, з'ясовувала Ольга Войтович. Понад 600 українців ховають гроші в офшорах. За новими даними з панамських паперів, в офшор була виведена кондитерська компанія «Конті», яка належить брату Ріната Ахметова Ігорю та нардепу минулого скликання члена опозиційного блоку Борису Колєснікову. Крім того, у базі даних 26 офшорних компаній, зареєстрованих на сина екс-прем'єра Миколи Азарова – Олексія, в часи, коли його батько очолював уряд. Згадуються і імена президента Петра Порошенка, голови його адміністрації Бориса Ложкіна, а також екс-прем'єра Павла Лазаренка та мера Одеси Геннадія Труханова. Це вже друга порція даних, оприлюднених міжнародним консорціумом журналістських розслідувань. Перші повідомлення про панамське досьє, в яких фігурують сотні політиків, чиновників, знаменитостей і зірок спорту, з'явилися на початку квітня. Публікація цих матеріалів спричинила неабиякий резонанс і кадрові зміни у багатьох країнах світу. Нехай деякі імена, згадані у панамській досьє, невідомі широкій публіці. Важливіше інше, і про це кажуть адвокати, експерти, навіть президенти у всьому світі. Панамські досьє викривають цілу систему, яка працює на користь обраних. І це абсолютно паралельний всесвіт, куди прості люди не мають доступу. Тому ці дані дають можливість людям знайти конкретні історії у своїх країнах, які представляють суспільний інтерес. Інформації для слідства у панамських досьє більше, ніж достатньо. І вона вже зручно систематизована. Але чи закінчиться ця історія в Україні відповідальністю причетних – нині під великим питанням. На думку експертів, резонанс буде обов'язково, а от результат залежатиме від вищого керівництва держави. Це хороша можливість наступити на хвоста корупціонерам і чинам, державним чиновникам, які використовують офшори як, я не знаю, як рукавичку. Але для того, щоб це трапилося, повторюся, нам потрібна персональна воля людей, які мають шматок влади в Україні. Це президент, керівник або Генпрокуратури, або антикорупційного бюро, або український прем'єр-міністр. У Верховній Раді ще місяць тому підготували проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії, яка могла би розслідувати офшорний скандал. Однак цей документ досі не зареєстровано. У середу візова робоча група Ради ЄС розгляне пропозицію Європейської комісії про надання Україні безвізового режиму. Очікується, що українці зможуть їздити до Європи без віз вже цього року. Про візи та інші європерспективи – ексклюзивне інтерв'ю з Іванною Климпуш-Цинцадзе, новою віцепрем'єркою з євроінтеграції. Пані віцепрем'єр, коли українцям розраховувати на скасування віз і що може зупинити процес впровадження безвізового режиму? Зараз технічних яких-небудь передумов для того, щоб цей безвізовий режим нам не було надано, я взагалі не бачу. Безумовно, будуть, напевно, країни-члени чи окремі європарламентарі, коли буде дискусія в Європейському парламенті, використовувати, намагатися схилити ситуацію до іншого рішення. Але з усіх сигналів, які ми отримуємо з Європейського Союзу, ми все-таки надіємося, що до кінця літа ці рішення мали би бути прийняті в Європейському Союзі. І тоді технічно восени це рішення повинно би було почати працювати. Пані Іванно, зона вільної торгівлі з ЄС почала діяти вже з січня. Утім, за деякими позиціями, українські експортери вже вичерпали усі квоти на безмитний експорт своєї продукції в ЄС. Ви будете переконувати ЄС збільшити ці квоти і яким чином? По багатьом достатньо позиціям, і по меду, і по ячмінному борошну, по м'ясу курки, є великий досвід, по виноградному, яблучному соку, по іншим позиціям вже використані квоти. Але це не означає, що не
не продовжується поставки в Європейський Союз тими компаніями, які мають такі можливості з України, навіть на безмитній основі. Та? Тобто продовжується і обсяги набагато більші, ніж ті квоти, які в нас є. Насправді, має бути така комплексна розмова з Європейським Союзом, не виключно про квоти. Бо що якісь позиції ми маємо просто пробувати лібералізувати швидше, ніж вони закладені, наприклад, в угоді. Пані віце-прем'єр, Україна не завжди своєчасно виконувала свої зобов'язання перед ЄС. Які важелі впливи має віце-прем'єр з євроінтеграції, щоб уникнути, приміром, пробуксовування небажаних для окремих політичних груп і сил реформ? Ми дуже розраховуємо, що це попри лімітованість і обмеженість тих інструментів, які є безпосередньо у віце-прем'єра, на допомогу громадянського суспільства, в тому, щоб ми все-таки разом рухали якісь речі, які можуть викликати серйозний спротив. Я не думаю, що це буде простий процес. Я не сприймаю це наївно, але переконана, що все-таки в більшості випадків нам вдасться вийти на рішення через те, що ці рішення, вони затребувані нашим суспільством. Дякую вам дуже. Дякую. Розвернувся спиною і пішов. Австрійський канцлер Вернер Файман не тримався за крісло, коли зрозумів, що втратив підтримку навіть у лавах своєї рідної соціал-демократичної партії. Європейська демократія у дії. Протягом тижня в Австрії визначаться із новим канцлером. Чому пішов Файман і які виклики постануть перед його наступником, розбирався Максим Драбок. Вони тримають у руках плакати із закликами до відставки, причому це твої власні однопартійці. Під таким тиском з боку колишніх прибічників австрійський канцлер Вернер Файман перебував останні кілька тижнів. На першотравневому мітингу йому навіть не дали до кінця виголосити промову. Австрія не може вирішити проблему біженців у світі самостійно. Нам потрібні закони та заходи, які вимагають людяності і порядку. Коли... Економічний спад, криза біженців, зростання правопопулістських настроїв в Україні – головні проблеми, з якими зіткнувся австрійський канцлер. Ну і, звичайно, розгромна поразка в першому турі президентських виборів наприкінці квітня. Вперше в історії післявоєнної Австрії у другий тур не вийшли кандидати від жодної з двох провідних партій, які утворюють правлячу коаліцію. Тепер Файман має піти у відставку і залишити партію, адже його курс неприйнятний. Австрійський канцлер дослухався і подав у відставку, хоча робити це було не обов'язково. На думку спостерігачів, це не лише ознака політичної кризи, а передусім свідчення демократії в дії. Немає підтримки, немає влади. І це при тому, що як для Австрії Вернер Файман – справжній політичний довгожитель, адже він пробув на посаді канцлера цілих 8 років. Цій країні потрібен канцлер, якого підтримує вся партія. Цей уряд потребує нового сильного старту, щоб досягти завдань, які перед ним стоять. Новий лідер зіткнувся із непростим завданням об'єднання партії, всередині якої останнім часом загострилося протиріччя. Одні, як і Файман, виступають за посилення міграційної політики, інші – за повернення до ліберального курсу щодо мігрантів. На тлі втрати довіри до традиційних партій та зростання впливу правих популістів, соціал-демократам доведеться підтверджувати свою здатність вирішувати соціальні проблеми, передусім боротися із безробіттям. Криза біженців вплинула на політику багатьох країн ЄС. Затятий противник прийому біженців, угорський прем'єр Віктор Орбан, досягнув чергового успіху. Якого саме – далі в огляді новин. Угорщина проведе референдум щодо участі країни в європейському плані розподілу біженців. Рішення ухвалив парламент країни за поданням уряду. Очікують, що плебісцит відбудеться в жовтні і коштуватиме країні 18 мільйонів доларів. Угорський прем'єр Віктор Орбан неодноразово заявляв, що категорично проти прийому мігрантів і встановлення квот на їх розселення у ЄС. Зробити конкретні кроки, а не лише зобов'язатися виконувати Мінські угоди, закликав напередодні зустрічі дипломатів нормандської четвірки в Берліні голова МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Він зауважив, що процес врегулювання надто уповільнився. Натомість перемир'я на Донбасі порушується дедалі частіше. Чоловік, який із ножем атакував людей на вокзалі баварського Графінга, психічно хворий та вживає наркотики, повідомили в поліції, спростувавши припущення про політичні або релігійні мотиви цього вчинку. У вівторок 27-річний німець поранив кількох людей на залізничному вокзалі неподалік Мюнхена. Один із потерпілих помер у лікарні.
Найбільший у світі вантажний літак Ан-225 «Мрія» вирушив у свій перший комерційний польот. Доправить до Австралії 133 тонни вантажу. На своєму шляху він зробить три зупинки – у Туркменістані, Індії та Малайзії. Польот спричинив величезний ажіотаж. У пункті призначення, австралійському Перті, українську «Мрію» зустрічатимуть 50 тисяч глядачів. Українці ж мають можливість набагато частіше побачити «Мрію» на рідному аеродромі заводу «Антонов» у Гостомелі під Києвом. Більше новин на сайті Deutsche Welle українською. Хай щастить!